У столиці розпочався опалювальний сезон для лікарень, шкіл, дитсадків та інших закладів соціальної сфери, керівники яких подали заявки. Обігрів домівок розпочнеться пізніше. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. За його словами, керівники закладів самостійно визначатимуть доцільність увімкнення тепла, аби не витрачати його дарма. Кличко додав, що більшість закладів соціальної інфраструктури оснащені індивідуальними тепловими пунктами, що дозволять максимально ефективно використовувати енергоносії. Що ж стосується житлових, Динків то міська влада буде орієнтуватися на погодні умови, аби рішення про початок опалювального сезону було виваженим та раціональним.